скажіть, ви вивчали українську мову? Так. Що це за слово? З якої воно мови? Видно край? Так. Ну, на українській. Видно край з української. А що воно означає? Ну, край. Ну, скоріше всього, це похоже на край, тобто територія, яка видна, тобто своїми досягненнями. А що він означає? Без поняття. Ну, якісь варіанти, інтуїтивне просто, видно край, от логічно. Ну, можливо, щось з горизонтом зв'язане. Не знаю, щось, якийсь горизонт, ну, приблизно. А можете тоді оце слово вставити в речення? Можете російською? Ну, наш Ніколаїв знаміт своїми красотами, як видно край. Далекий видно край. Я не знаю, що це... Помоги! Ну, ми не спішимо, головне, щоб ви не спішили. Ну, я зрозуміла, що воно означає, але як так пояснити? Ступор якийсь. Але видно край, це, знаєте, от можна помітити лише аж там, ось вдалечині, от, якщо ви дивитесь, наприклад, на горизонт. Видно край, це горизонт. Видно край, горизонт.